Я роблю, коли звана вечеря, я роблю насправді стендап. І це прикольна штука, що це конкуренція стендаперам. Просто я це не популяризую, але коли в мене звана вечеря, я розповідаю якісь жарти, типу, про кожну страву. І, типу, прикольно людей я типу, жартую, а потім якусь глибинну думку кажу, а потім знову жартую. Круто. Ну, типу, і це кулінарний стендап на мене називається мої всі перформанси, насправді. Я просто ніколи публічно не показував, це лише таких для... Як потрапити на твою звану вечерю? Треба купити квиточечки. Опа, а це, ну, періодично якось? Ну, це раз в місяць, бо відбувається, коли в мене є час, я збираю 20, 30, 40, 50 людей, вони приходять і сідають за стіл, ну, там, я їм виношу 8 страв, ну, як в цьому фільмі меню. Дає одну страву, іншу, другу, але перед кожною стравою я розповідаю, там, ти любиш часник? Ну, типу, всі стандартні штуки, як в стендапах. Ти вибираєш людинку, над якою, на яку на неї накидаєш, потім хтось реагує, буває, не ту вибрав, і ти вже в біді. Ну, а вона така розумна буває, ти такий, і тому оці всі, ти прям всі правила стендапу тільки через їжу. І це люди сміються, їм прикольно, а потім ти їм кажеш, дивіться, це була така то страва, і такі, і ти ж їм розповідаєш якісь там фішу. Дуже крута фішка.